Сьогодні у програмі подорожуємо і відпочиваємо разом з домашніми тваринами. Наші герої до подорожі готуються завчасно. Дама здавала в багаж валізу, диван, саквояж, кошик, картину, картонку і маленьку, гарненьку болонку. Що треба знати, беручи у подорож свого домашнього улюбленця? Кокер-спаніель Хіларі поки їздила недалеко і у сумці своєї хазяйки. Але Лілія збирається за кордон. Свій маленький звіринець не хоче довіряти чужим рукам, тож дві собаки і кіт вирушать у дальню автоподорож разом із господарями. Ми столкнулись з тим, що потрібно багато провести всяких маніпуляцій, підготовки животного к виїзду. Це саме головне – паспорт міжнародного образця, который должен быть в паспорте, должны быть комплексные прививки, обязательно чипирование должно быть проведено собачке и прививочка от бешенства. Это самая основная прививка, которая должна быть у животного. Также после того, как прививка делается, через месяц или 5 недель нужно взять забор крови на проверку антител, которые вырабатываются у собачки. Мы путешествовали с собакой в Киев. Конечно же, пришлось договориться с пассажирами, чтобы они не возмущались, потому что бывают люди, которые не любят собак. Но все прошло довольно-таки хорошо, поскольку люди попались адекватные, сами собачники. То есть было нормально путешествовать. Нам пришлось выкупать полное купе. Ці мандрівниці знають, для перевезення тварин обов'язковими є ряд процедур і довідок, а також просте, але необхідне спорядження. Ми повинні готуватися обов'язково зарані. Животні у нас повинні бути привиті не менше, ніж за місяць до від'їзду, щоб взяти форму номер один державного ветлічебниці. Животне повинно бути клінічно здорове і відповідно для цього транспортування клітки, переноски, сумки і так далі. Отже, для перевезення домашніх улюбленців пасажир повинен мати необхідний контейнер, клітку або кошик достатнього розміру, в якому тварина може встати на повний зріст і розвернутися на 360 градусів. Він повинен бути з доступом повітря і зміцним замком. Дно контейнера має бути встелено абсорбуючим матеріалом у гігієнічних цілях. Клітки птахів накриваються щільною тканиною. Пасажиру необхідно знати, що на тварин і птахів не поширюється норма безкоштовного провозу багажу. А для собаки вагою більше 40 кілограмів повинен окремий пасажирський квиток і окреме пасажирське місце. Крупних тварин перевозять у спеціальному багажному відділенні. Слід пам'ятати, що всі ці клопоти займають чимало часу, тож готуватися до подорожі з тваринами треба заздалегідь. Збираючись у подорож, ви можете залишити свого домашнього улюбленця на добрих людей або навіть у спеціалізованому готелі. Але дотримуючись простих правил і завчасно потурбувавшись, ви можете не розлучатися із своїм чотирилапим членом сім'ї, навіть у далекій мандрівці. Літо – час відпусток. Існує багато причин, чому власники собак воліють брати своїх вихованців з собою на відпочинок. І якщо собака добре вихований, подорож з ним не створить проблем. Треба тільки пам'ятати, що зміна навколишнього середовища, нові люди, інший темп життя – усе це певний стрес для тварини. Тож давайте не будемо забувати, що не кожен собака має душу туриста. Але, дотримуючись кількох простих правил, і ви, і ваш вихованець зможете повноцінно відпочити і одержати від подорожі справжнє задоволення. У першу чергу слід визначитися з місцем проживання, адже пансіонати і інші лікувально-профілактичні установи забороняють заселення з тваринами. Якщо ви збираєтеся відпочивати дикуном, то намет – ідеальний варіант. Єгор і Наталя обирають відпочинок на морі разом зі своїми вихованцями. Наша младшенька Мінерва, яка на курсу 5 місяців, і старша Хельга, скоро буде 7 років, Западно-Сибірська лайка.
этим летом еще полноценно не выезжали, так на речку периодически побегать по парку, по лесу, во-первых, слишком много клещей. Сейчас ждем, когда перепалятся чуть они. Ну и планируем вообще ехать на Кимбургскую косу с ними. Наши герои до подорожі готуются завчасно. Само собой, животных обработают перед поездкой дополнительно. Плюс они у нас постоянно под Диминым контролем получают хорошие антипаразитарные средства, которые от всего чего только можно. Сейчас им новые ошейники. Не ешь микрофон. Сейчас им приходят новые ошейники, которые с дополнительной защитой. Ну и само собой, перед выездом на природу обязательно обработать еще дополнительно. Власники тварин та ветеринари знають, скільки неприємностей чатують на чотирилапих відпочивальників на морському узбережжі, в лісі і просто на прогулянці. Ракушки острі, устюки. От устюки – серйозна опасність, якщо вовремя його не витащить і він попаде під кожу, то хірургічне вмешательство це і дорого, і собаку мучать, і потім собака ходити довго не зможе. Плюс ще устюки в дихальних путях. Кліщі, гострі іголки, якщо це сосновий ліс, щоб вони не з'їли нічого того, що може поранити желудок. Тому що, к сожалению, у нас культура отдыха не сильно хорошая. Люди поедят курицу, гриль, бросят кости, а трубчатая кость от курицы, она может повредить желудок и вызвать внутреннее кровотечение. Перегрев. Обязательно учитывать, как животное, его физиологическую особенность животного, то есть человек должен знать, на что животное, как оно себя может чувствовать при стрессе, при солнечном ударе. Почему? Потому что черные животные, темные животные, они первое-наперво идут на солнечный удар. Белые, светлые животные, это, как правило, большая часть из них, все они аллергеноносители. То есть они первые в списке, кто может заработать аллергию. Тож на відпочинку з тваринами аптечка і різні допоміжні засоби є обов'язковими. Однозначно, як ви збираєте для себе перекись, хлоргексидин, бинт, вата. Ну, із ін'єкційних препаратів, вони широкий спектр, просто що було б добре, звісно, вложити кожному хазяїну простую скорую помощь с витаминами группы В, потому что очень часто участили случаи отравления животных. Мы отлично понимаем, что на улице животное тоже может подвергаться каким-то либо нападениям от эктопаразитов. Обязательно использовать надо как и капли на холку, так и ошейники. Предварительно, прежде чем идете на отдых, у вас животное должно быть уже обработано. Но на улице вы все равно можете еще, скажем так, животное купается, где-то какие-то под дождь можете попасть. Для этого есть формат такой, как спрей. Від перегріву тваринку врятують режим дня і водні процедури. З 12 до 3, само собой, собакой ни в коем случае выходить нельзя. Ну, все зависит от, ну, солнце самое солнцепек, собаки, что же, как бы, какие бы они терпеливые не были, но черная собака притягивает. Сейчас она еще прохладная местами, но уже почти сухая. Ну, уход на отдыхе должен быть так же, как и за детьми. То есть до определенного времени на солнце за ними нужно следить. Желательно, естественно, не наша речка, а куда-то их вывести на море. То есть то же самое им полезно. Правильное частое поение, однозначно. Однозначно находиться в тени, а не на открытом солнце, чтобы оно не перегревалось. Відпочинок біля води вимагає постійної уваги до тварини з боку власників. Незважаючи на вроджений плавальний інстинкт, собака особливо дрібної породи може злякатися хвиль, наїстися дрібної гальки і піску, поранити лапи. Купання животних, опять же, теж
надо смотреть физическую нагрузку животного. Может оно купаться спокойно? Не может. Есть животные, которые, ну скажем так, всю жизнь прожили в квартире. С ним пытаются выйти, как-то его расшевелить, а оно ленивое, млявое, пытается его затянуть. Не надо делать никакое насилие над животным. Хочет оно зайти, оно скупается. Не хочет, не надо. Як правило, у домашніх умовах раціон собак налагоджений, і організм тварини повністю адаптований під їжу. Вирушаючи із вихованцем на море, пам'ятайте, що зміна їжі і навіть води може спричинити проблеми зі здоров'ям. Краще запастися в дорогу достатньою кількістю звичного корму і запасом води. У жодному разі не годуйте собаку ресторанною їжею і не харчуйтеся у пляжних продавців. Натомість не забувайте узяти з собою улюблені забавки вашого песика. З приводу їди, їм їду брати з собою не треба, смотря наскільки длительна поїздка. Якщо, звісно, поїздка длительна, куди-то, ну, там, з відпочинком на морі на тиждень, звісно, треба брати все, щоб їм було комфортно, щоб вони відчували себе як вдома і не лишалися звичайного режиму дня, тобто пищі і всього остального. Ну, мультиваркою пользуюсь. Мультиварка, куча ігрушок, звичайний їх раціон, то я нещаслива. Игрушки тоже надо брать? Конечно, обязательно. Куда же не без них? Мячики, пулеры, кольца. Побегать, погонять. Отже, відпочиваючи на природі, на секунду не залишайте вихованця без вашої турботи. Не сваріть голосно за витівки, показуйте свою любов і співчуття. І тоді ваша спільна подорож до лісу, річки чи до моря стане одним із найбільш яскравих спогадів у майбутньому.